Шановні українці, доброго вечора. Як зазвичай, підбиваємо підсумки сьогоднішнього дня, який був складним, але все ж таки наближає нас до перемоги. Отже, за результатами відкритих коридорів, а їх було всього 14, спрацювало 9. І я зараз коротко розповім, які саме спрацювали, а які ні і чому. Отже, Суми. Ми допомогли близько 8 тисячам людей, які виїхали сьогодні. Коли ми говоримо про Краснопілля, Конотоп, Лебедин, Велика Писарівка, то загалом сьогодні виїхало близько 3 тисяч людей. Запорізька область, Енергодар. На жаль, коридор не спрацював. Виїхала колона вантажу гуманітарного, зупинилися на блокпостів в Васильівці, і російські окупанти не пропустили їх далі, попри попередні домовленості. Зараз колона залишилась там ночувати і вранці знову поїде до місця свого призначення. До речі, з Енергодаром пов'язана неприємна досить історія, бо вчора туди потрапив гуманітарний вантаж, але за свідченням керівництва міста його частково розікрали російські окупанти. Тому, якщо можна, звертаюсь до тих, хто допомагає розподілити так гуманітарні вантажі, тобто ми говоримо про медикаменти, ми говоримо про продукти харчування, будь ласка, робіть це швидко. Не залишайте на ніч, бо, як бачите, є такі прикрі випадки, коли з таким важким і проблемним шляхом, так, ми справились, а не справились з тими, хто насправді не має бути на нашій землі від слова взагалі. Рухаємось далі. Київська область. Сьогодні спрацювала теж лише частково. Ворзель, Ірпінь не запрацював, однак Буча запрацювала. Ми вивезли майже 1000 людей. Серед всього я хочу подякувати Українському Червоному Хресту, які сьогодні ініціативно допомогли нам евакуювати будинок, де проживали наші люди похилого віку, в Бучі. Він має назву «Комфорт Лайф». І було величезне прохання. Багато людей писали, дзвонили і просили, щоб допомогти стареньким людям потрапити в безпечне місце, там, де буде тепло і там, де за ними доглянуть. Отже, дякую Українському Червоному Хрестові за таку сьогодні допомогу. Також нам вдалося з Гостомеля вивезти 600 громадян України. Козаровичі не запрацювали. У Бородянці сьогодні були обстріли і, на жаль, ми не змогли дістатись до людей. І завтра ми будемо далі пробувати це робити. Немішаєво, 1264 особи сьогодні покинули небезпечну зону. І я дуже дякую усім і працівникам ДСНС, і швидкій, всі-всі, хто допомагає нам це робити. До речі, хочу зараз звернутися до Російської Федерації і вимагаю відпустити працівника ДСНС Данченко Олексія Ігоровича. Він був заявлений і супроводжував автобуси для евакуації цивільного населення з Гостомеля. Уже 2 доби ви незаконно утримуєте нашого працівника, який входив у список, який ми погоджували. Отже, пояснення те, що він розмовляв по мобільному телефону, не приймається. Ми вимагаємо негайно відпустити пана Данченка Олексія Ігоровича і зробимо все від нас залежне, щоб це сталося якомога швидше. Якщо підвести останню риску, то можу сказати, що якщо вчора ми вивезли і нам вдалося евакуювати більше 7 тисяч людей, то сьогодні трішки менше 13. І, звичайно, це дуже-дуже обнадіює. Тепер я хочу сказати про наступні маршрути, які ми будемо розглядати уже на завтра. Це Луганська область, це знову ж таки Київська область. Завтра ми продовжимо свій шлях з Запоріжжя до Маріуполя через Бердянськ. Так сталося, що наша колона довго була на блокпосту, це більше 5 годин, і не змогла дістатися сьогодні до Маріуполя. Але
Ми тримаємо кулаки, ми знаємо, що сміливість і відданість, мужність тих людей, які зголосилися поїхати, щоб допомогти нашим мешканцям Маріуполя і довести до них воду, таку необхідні медикаменти та продукти, переможе. І завтра наші люди вже будуть в Маріуполі, і я вважаю, що все буде добре. Ну що ж, ми підбили короткі підсумки сьогоднішнього дня, стали ближчими до перемоги. Бережіть себе, ми вас любимо, цінуємо, все буде Україна, і до завтра до ранку.